Сьогодні вранці на Закарпатті рятувальники знайшли тіло п'ятикласника, якого напередодні змило хвилею. Це сталося у селищі Воловець. Хлопець на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися його врятувати, але марно. Тіло знайшли за 3 кілометри від місця падіння, повідомили в обласному управлінні ДСНС. У регіоні протягом 3 діб випала місячна норма дощів. Через таку ситуацію обласна влада має намір звернутися до урядовців з проханням виділити з резервного фонду кошти для ліквідації наслідків повені. Більше розповість Мар'яна Мартин. Приблизно опівночі Ірину Чуберко із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило. Ми внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, і все. Річка вийшла з берегів. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Загалом по області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Звернулися по допомогу й до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса». Як мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовано польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.